У Греції затримали сирійців, які під виглядом волейбольної команди з України намагалися нелегально вилетіти із країни. 10 мігрантів упіймали в аеропорту Афін, коли з'ясувалося, що надані ними українські паспорти значаться як втрачені або викрадені. Чоловіки були вдягнені в однакову спортивну форму, мали однакові спортивні сумки та навіть волейбольні м'ячі. Через Грецію затримані планували потрапити до Швейцарії.